У кабінеті першого заступника голови облдержадміністрації гамір. 16 атовців обурені ситуацією, яка склалася навколо земельних ділянок, наданих їм державою. Розповідають, відповідні заяви про виділення 2 гектарів ріллі для ведення особистого селянського господарства написали ще в квітні. Дотепер оформляли необхідні папери і ось кілька тижнів тому із подивом дізналися, суд заборонив віддавати їм землю. В нас вже були кадастрові номера готові і треба було тільки підписати витяги з наказів. Виходить, 9 числа відправили лист з Хмельницького міського суду, відправили в геокадастр, що є на ту землю заборона будь-що робити. Тобто, та якби вже це, ніхто цього не знали, нічого, рішення суду в єдиному реєстрі не було. Я маю виділені, вроді бумаги зробили, та якби дійшло до діла, і нема ні землі, і немає нічого. Як з'ясувалося, на цю ж саму землю, а загалом це 50 гектарів ріллі у селі Пархомівці Хмельницького району, претендує тамтешній мешканець. Він подав заяву до суду, а останній, до вирішення справи по суті, заборонив будь-яке оформлення наділів. Чергове засідання суд запланував на 4 жовтня. Атовці обурилися, кажуть, паперова тяганина із землею і так вже затяглася ледь не на півроку. А тепер ще й невідомо, на чию користь стане правосуддя. Якщо земельна ділянка право користування позивачу буде відмовлено, значить на цій земельній ділянці буде розподілено, згідно заяв учасників АТО, буде розподілена земельна ділянка. Якщо буде прийнято рішення негативне по відношенню до учасників АТО, значить, як запасний варіант ми сьогодні розробляємо розгляд підбору рівноцінної ділянки в іншому місці для забезпечення потреб учасників АТО в земельних ділянках. Знайти іншу землю для атовців не так і легко. Добре, коли закінчуються договори з орендарями ріллі, а от з подібними довгостроковими угодами складніше. Там, де нема розуміння в орендарів земельних ділянок, якихось підстав, юридичних розірвати договір Держгеокадастр немає. Це чисто на розумінні, на людському понятті, люди захищали державу, люди захищали землю, що сьогодні треба піти на уступки. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.